Достойных пенсий и зарплат требовали сегодня возле Верховной Рады представители социалистической и социал-демократической партии. Они недовольны размером пенсии после очередной реформы и просят парламентариев внести изменения в проект госбюджета, который на этой неделе в четверг будут рассматривать во втором чтении. В этот день, 7 декабря, левые политсилы запланировали возле парламента масштабную акцию. К ним пообещали присоединиться и представители профсоюзов. Мы ж злидні, хіба можна за ті гроші? Я 1730 отримую, ну можна за них сьогодні прожити? На що вистачить? На хліб і на воду? І за квартиру заплатити? Хай дають нам, щоб ми жили, а не щоб ми по мусорниках лазили. Цей бюджет є антисоціальним, абсолютно антиконституційним. Цей бюджет порушує всі права і свободи, передбачені у українській конституції і міжнародним правом. Ми вимагаємо на цій акції і будемо продовжувати вимагати весь тиждень боротьби за новий, принципово новий бюджет пенсії мінімальної 5 тисяч гривень, зарплати мінімальної 10 тисяч гривень. Ми вимагаємо у бюджеті подумати не про депутата, міністра і прем'єра. Ми вимагаємо в бюджеті подумати про просту людину.